Як ви оцінюєте ці пропагандистські вкиди? Дивіться, росіяни говорять про те, що ДРГ з 20 осіб намагалися проникнути в Брянську область. Тут вони збили дрона. Тут, значить, затримали того пілота, який взагалі не зрозуміло, куди летів за 50 тисяч гривень, нагадаю. Пахне абсурдом, ми тут в Україні розуміємо, що це смішно, але все ж таки це для чогось робиться. Прокоментуйте, будь ласка. Насправді дуже складно коментувати. Ми маємо розуміти, що діяльність провокаторів в складі федеральної ФСБ чи КГБ, чи як вони себе там чекісти називають, може бути дуже різною. Так маємо розуміти, що в Росії починаються визвольні рухи, антиімперські рухи, партизанські рухи. Ми знаємо, є так само обурені мешканці там малих народів Росії, які так чи інакше ведуть пропагандистську або якусь підпільну боротьбу. Тому в будь-якому випадку дуже складно коментувати. Ми не знаємо, як воно було насправді, але в будь-якому випадку ворог дуже підступний. Ворог може використовувати будь-які там, вчиняти і використовувати для себе будь-які провокації. Але головна наша мета – це звільнити всі території України, це захист українських громадян, це захист української території і, в принципі, всіх українців. Як мінімум, треба бути насторожі і пильнувати за тим, що розповідає ворог, щоб мати можливість критичним поглядом, наголошую на цьому, зробити висновки. Пане Володимире, погляд зсередини на ситуацію на українському фронті. Прошу. Власне, я зі своїм побратимом так само зараз знаходжусь у вас в ефірі. Олексій Сокур, відомий актор, теж мінометник. І доволі такі певні радісні новини надходять, що нашої бригади, в тому числі, що ворог не тільки пробує наступати, але й вчиняє певні спроби відступати. Я не хочу, щоб це були, знаєте, такі гучні заголовки, але впевнений в тому, що на багатьох ділянках ворог продовжує штурмові дії, пробує просуватися як в самому Бахмуті, так і на бахмутському напрямку. Але й українські сили, коли бачать можливість наносити ураження, збройні сили, сили оборони, наші герої, то вони так само пробують відбивати. Тобто відбивати атаки і пробують звільняти українські території, в тому числі. Не хочу там сильно, скажімо так, розповсюджувати і казати те, що не каже Генеральний штаб. Але загалом, попри те, що дуже наших побратимів ситуація напружена, але ворог несе величезні втрати, і так само певним чином по ворогу, так щоб можна було в ефірі висловитися, по ворогу наноситься, в тому числі на бахмутському напрямку, вогневе ураження, так в деяких місцях вони в тому числі забувають своїх прям землі, своїх ванюшек, лишають землі. Це ж не перший день практика, що русські своїх якраз бросають. Я так розумію, що наші бійці це бачать вже протягом більш ніж року. Дійсно, ми як батальйон «Свобода» бачили це ще в Рубіжному, бачили це в Сєвєродонецьку, як вони своїх кидали, своїх не евакуйовували. Більше того, останні декілька тижнів вони пробували запускати таку тактику конвеєрів, коли замість того, щоб евакуйовувати поранених, коли по ним, ну, якісь штурмові групи, по ним нанесено вогневе ураження, вони навпаки нових і нових, знаєте, хочуть такий конвеєр наступ робити малими групами, пробувати. Але у них нічого в цьому плані теж не виходить, тому наноситься по ним вогневе ураження і, повірте, захисники Бахмуту, захисники бахмутського напрямку і сили оборони зараз перемелюють той наступальний потенціал. Ми як гвардія наступу, як батальйон «Свобода», в свою чергу теж активно готуємося, навчаємося повернутися після декількох місяців тяжких боїв під Бахмутом, так само повернутися з ротації на один з бойових напрямків.
Ми загалом бажаємо вам повернутися з перемогою додому, але це в найкращій і, я сподіваюся, найближчій перспективі. Пане Володимире, маємо звіт від Генштабу Збройних сил, що, по-перше, ворог за добу атакував близько 60 разів, і дійсно Бахмут, Авдіївка, Тамарінка залишаються найбільш гарячими точками зараз нинішнього фронту, і що ворог все ще не полишає спроб захопити і штурмує надалі Бахмут. Хоча, по факту, вже навіть в європейських країнах підтвердили та зафіксували програш Росії отут, у Бахмуті, на бахмутському напрямку. Наскільки потужними продовжуються ці набіги і чи матимуть вони в результаті якийсь сенс, ваш прогноз? Дуже складно казати, тому що ситуація, ну, повторюсь, залишається надзвичайно напруженою, надзвичайно складною. Мені дуже складно там більш деталізувати, адже більше 3 місяців складних боїв під Бахмутом ми вистояли, ми перемололи, так само ми готуємося. Зараз інші наші побратими з 4-ї бригади із батальйону «Сила Свободи» теж продовжують оборонні дії на бахмутському напрямку. Тому, повторюю, ситуація надзвичайно складна, але вони вже декілька разів програли битву за Бахмут тоді, коли силами найманців, зеків, приватної компанії «Блазня», «Бункерного діда» не змогли захопити місто. Та по-перше, по-друге, вони провалили повністю свої погрози, і їхні погрози виявилися чи блефом, чи просто проявом будь-якої неспроможності. Я маю на увазі про їхні погрози про весняний широкомасштабний наступ, в тому числі на Київ, по всьому фронту. У них це не вдалося, це точно. Те, що вони зараз пробують просуватися, пробують тиснути, вони стали заручниками того щабля, який вони взяли, і вони прекрасно розуміють, як тільки вони перепинять пробувати просуватися і тиснути, вони почнуть відступати, відкочуватися і їх почнуть розбивати. Для них це просто буде фатальне завершення. Маємо повідомити нашим глядачам, що зараз з аеродрому Мачулищі злетів МіГ-31К військових сил Російської Федерації. Тому зараз Україна вже готується до повітряної тривоги. На жаль, зазвичай ці події дуже пов'язані. І відразу після зльоту МіГів ми отримуємо червону зону по території української мапи. Тому всім підготуватися, як то кажуть, ми ж маємо можливість все ж таки продовжити наш діалог. Ще маю інформацію про те, що ворог веде наступальні дії в районі населених пунктів Богданівка та Іванівське. Чим вони важливі? Прокоментуйте, для чого це відбувається. Це якісь логістичні шляхи? Чи це ворог веде наступальні дії заради ситуативного наступу? В будь-якому випадку кожен метр української землі важливий, і без бою ніхто не збирається видавати жоден метр української землі. Якщо говорити про Іванівське, Іванівське знаходиться на півдні від однієї з трас на Бахмут, Костянтинівка, Бахмут. Але за моєю інформацією від наших побратимів, герої зі Збройних сил України надійно тримають Іванівське ціною надзусиль. Дуже вам дякую за те, що були на зв'язку. Дякую вам і вашому побратимові. Ради було бачити вас взагалі цілих, здорових, усміхнених у нашому кадрі. Ще будемо зв'язуватися. З нами на зв'язку був Володимир Назаренко і його побратим. Дякую.